щоб виготовити в домашніх умовах ось таку, такої форми маску. Ми проведемо вам такий невеличкий майстер-клас, пояснимо, як це можна зробити самостійно. Навіть якщо ви не маєте швейної машини вдома, ви можете зробити дрібним стібком вручну. Так, починаємо з виготовлення лика. Значить, відкладаємо 4 сантиметри. Раз, другий. 4 сантиметри, знову 4 і 3. Відкладаємо середину 12,5. Це ми виготовляємо маску для дорослої людини. 12,5. Так, тут внизу 8,5 сантиметрів. І вверху 10,5 поверхні лінії. 10,5. 2,5 сантиметри відкладаємо, робимо контур для того, щоб вирізу, щоб під очі було зручно. З'єднуємо ось ці лінії. Так, тепер ділимо ці лінії на кіл, щоб надати округлої форми у 0,5. І ось так формуємо уже саму лінію. Даємо на підгин 1,5 сантиметри. От і викрійка у нас, готова. Вирізаємо її. Я вирізаю зразу з припусками, а хто вперше буде це робити, то по контуру, по сантиметру 0 або 0,7. Ось такий припуск, по якому ми будемо зшивати ці деталі. Зараз ми прикладаємо ось це лекало на тканину і викроюємо. Таких потрібно дві викрійки. Одну і другу, щоб у нас була з бавовняної тканини, щоб у нас була двохшарова масочка. Можна, якщо тоненька, тонка тканина бавовняна, можна марлю або марльовку у два шари вставити всередину. Тобто ми таким самим способом вирізаємо марлю по цій викрійці і шиваємо. Беремо дома тканину або бавовняну, ситець, вязь. Звичайна проста тканина, натуральна. Можна також трикотаж, якщо він на бавовняній основі, можна використовувати. Складаємо вдвоє, лицем до лиця тканину і прикладаємо. Тобто один раз і так само другий, тільки в іншу сторону. Тепер викроюємо деталі. У нас готові. І зараз ми йдемо їх зшивати. Спочатку ми зшиваємо по ось цьому криволінійному контуру одну деталь і другу деталь. А далі ми вам покажемо.
розшили дві сторони, вивернули. І далі нам залишається вставити петлю і застрочити краї. Яким чином? Загинаємо всерединку по сантиметру, ось таким чином. Вставляємо петлю і застрочуємо на машині. Все, маска готова.